На календарі 22 березня, вівторок. Сонце зійшло о 5 годині 50 хвилин, захід о 18 годині 8 хвилин. Місяць у знаці Діви, йде 15-та місячна доба. За народним календарем 22 березня – сороки. Сороки – свято наступаючої весни. Цей день 40 птахів прилітає, день з ніччю міряється. Якщо на сороки буде тепло, то воно простоїть ще 40 днів. Якщо холодно, чекай 40 холодних ранків морозів. Теплий вітер в цей день обіцяє дощове літо. Якщо на сороки вдарив мороз, значить буде добрий урожай проса. А ось якою буде погода сьогодні, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 22 березня у Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер північно-західний 1,4 метра за секунду. Атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 58%. В Миколаєві нічна температура плюс 4 градуса, в день плюс 12. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 2, плюс 6. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 11-13 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Бажаємо вам доброго настрою!